Я вітаю глядачів телеканалу «Місто». В ефірі традиційна рубрика «Гість міста». І сьогодні ми поговоримо про українські обрядові свята. З часом їх важливість втрачається, важливішими стають нинішні запроваджені за часів незалежності. Втім, як і за яким календарем обрядовості жили наші предки, кого шанували, як святкували і відпочивали, все це залишається в полі зору етнографії та краєзнавства. Зважаючи на те, що 13 грудня за українським обрядовим календарем Андрія, поговоримо ми, зокрема, про зимовий цикл свят. І наша сьогоднішня гостя – науковий співробітник науково-дослідного експозиційного відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Марина Кондратенко. Вітаю вас. Добрий день. Марино, що таке українська календарна обрядовість? Скільки в ній християнського, скільки в ній народного, скільки в ній язичницького? Календарна обрядовість українців – це ціла низка свят, і всі вони мають дві сюжетні лінії – і язичницьку сюжетну лінію, і християнську. Є свята окремо християнські, є пов'язані з язичницьким обрядом. Це наша прадавня історія, яку ми повинні також знати, зберігати. Взагалі календарна обрядовість українців налічує 4 цикли – літній, зимовий, осінній та весняний. Зараз почався один з найяскравіших, найцікавіших, тому що зимова обрядовість, вона найбільш наповнена і в ній найбільше поєднання того стародавнього звичаю і вже з накладанням християнства поєднання цих звичаїв разом. Вони якось змінювалися з часом? Свята, традиції, все те, що українці намагалися вносити, вкладати в них? Вони і змінювалися, і втратилось дуже багато чого ми зараз уже не зможемо відновити, тому що раніше менш це все зберігалося, менш занотовувалось, записувалось, хоча і до наших днів дійшли записи науковців 18-19 століття, але, звичайно, це вже не той обсяг інформації, не той пласт, який був тоді. Але все одно ми знаємо і говоримо і про накладання одного свята на інше, ось добре якраз. Гарний приклад цьому – це свято, яке святкуємо ми сьогодні. Зараз ви вже говорили, що сьогодні день Андрія Первозваного, одного з 12 апостолів Христових. Але це свято вже було накладене на свято Калети, яке святкувалося вчора, і святкувалося взагалі в ніч з 12 на 13 грудня. Можна взагалі говорити в історичному плані, коли вона почалася, українська обрядовість? Скільки їй років, скільки їй століть? Те, про що ми говоримо зараз, це ті звичаї, які прийшли до нас ще від язичників. Тому що майже кожне свято, багато християнських свят мають ту прадавню основу. Те ж саме свято Калети, Андрія сьогодні, раніше Калети, це свято, яке, перш за все, пов'язане з культом сонця. А це прийшло до нас від язичників. Той корж, який випікали, який називали Калета, він символізував сонце, його піднімали до гори на стрічці або на поясі жіночому червоному, для того, щоб дати змогу сонцю розгорітися, тому що досить короткий день, довга ніч, і ось так намагалися продовжити начебто цей день. Виходить так, що ми, наші батьки, наші бабусі, дідусі стали свідками того, як це все втрачається. Я думаю, що навіть не ми, тому що ми вже такі наслідки отримали. Я думаю, що ще наші бабусі, дідусі, навіть не наші батьки. Тому що втрачатися, звичайно, найбільше це почало на початку ХХ століття, на зламі 19-20 століття. Найбільше це почало втрачатися. І сама дата Нового року, вона мала декілька варіацій протягом історії. І ми знаємо, що наші предки-язичники взагалі святкували Новий рік навесні, вони святкували його досить символічно, це було, тому що вони чекали пробудження природи, чекали весняних днів, і ось, приблизно це припадає зараз, якщо за сучасним календарем, на 1 березня, але за старим стилем це було якраз Явдохи, 14 березня, і досить символічно саме так вони святкували Новий рік.
потім, уже з накладенням християнства, був певний історичний період, коли наші предки святкували Новий рік в вересні, 1 вересня, коли закінчили сільськогосподарські роботи, також певний новий етап у календарній обрядовості. І знову ж таки, за новим стилем 1 вересня, за старим – це 14-те, день Симеона Наступника, свято вже християнське, знову ж іде накладання певне. Потім був період, звичайно, ще давніший період, коли святкували, і зараз старий Новий рік, те, що ми говоримо, День преподобної Меланії Римлянки, це 13 січня, він наповнений найбільшим оцим новорічним обрядом, і про ньому якраз гарно відслідковувати всі ті давні традиції. Ну, а те, що ми зараз маємо 1 січня, це свято вже світське. Свято не народне, а просто світське свято. І вперше почали його святкувати в 1700 році. Петро І перейняв традицію з західноєвропейських країн, з Голландії. Згодом вона дещо так втратилась, і вже остаточно українці почали це свято 1 січня як Новий рік святкувати в 1918 році. Тобто також все змінювалось, і, звичайно, поступово з цими змінами і втрачалися обряди, втрачалися, змінювалися, десь, може, трошки вдосконалювалися, але прадавня основа втрачалась, на жаль. Зараз ще залишилось на території України, Полтавщини, зокрема, якісь обряди? Ну, залишились. Ви знаєте, дуже взагалі радує така зацікавленість до новорічних і взагалі до свят українських. І ось навіть в цьому році багато де в школах, звичайно, менше там вже було якихось стародавніх вірувань, якихось ворожінь, але дуже багато де вчора проводили свято Андрія, свято Калити, і по школах, і по вищих навчальних закладах зараз і збираються такі і гуртки, які проводять ці свята, які намагаються десь якісь традиції відродити, щось вивчити, щось показати людям для того, щоб також вони долучалися до цієї історичної спадщини. І вчора я була на такому святі присутня, також досить цікаво, дітки маленькі, але вони піднімали ту колиту, намагалися вкусити її, все це було досить весело, тому що взагалі вечорниці, Андріївські, зокрема, вечорниці, вони були наповнені жартів, і це давало змогу молодим людям познайомитись, в майбутньому, можливо, якось придивитися один до одного і далі утворити сім'ю, тому що молоді також десь треба було збиратися, і самі вечорниці, це була така найбільш вивершена форма з гуртом молоді, в основному, звичайно, в селах та невеликих містечках. І, звичайно, крім того, вони там і ділилися ось цим народним фольклором, піснями, вони збагачувалися, обмінювалися ним і таким чином далі передавали своїм дітям. А коли вечорниці, ось такі зібрання почали втрачатися, занепадати, звичайно, і не було, менше стало тієї можливості передати ті традиції, звичаї, обряди, і так поступово вийшло, що вони втратились. От якщо зараз діти будуть збиратися, хоча б на рівні шкільних занять, занять у вищих навчальних закладах, то, можливо, десь воно далі щось збережеться, хоч те, що дійшло до наших днів. Наскільки історично болюче відбувалося, це було нашарування свята на свято? Це нав'язувалося, чи український народ сприймав це на ура, якісь нові свята? Ну, ви знаєте, я не дуже болюче український народ це сприймав. За Київську Русь ми зараз не можемо стверджувати, говорити. А ось уже, якщо ми говоримо про 18-19 століття, люди були досить віруючі, набагато віруючі, ніж ми зараз з вами. І вони все це нормально сприймали і розуміли, навіть самі вечорниці. От ми вже знаємо, там 18-19 столітті дівчатам починалися вечорниці десь в 19-й годині, закінчилось десь о 23-й, щоб прийти додому, щоб відпочити, щоб обов'язково піти зранку на службу в церкву. Але спротив ішов більше з сторони церкви певний період, тому що, звичайно, такі зібрання молоді, такі розваги ще й під час зараз Пилипівського посту, ну, ні в яким чином не... Церква не заохочувала Вона не те, що не заохочувала, вона ніяким чином не вкладалася в догми християнської моралі взагалі.
І, звичайно, це, ну, церква забороняла, крім того, що взагалі самі вечорниці, перш за все, крім того, що вони пов'язані з культом сонця, якщо ми говоримо про Андрія, чи з іншими язичницькими культами, вони ще були досить тісно пов'язані з шлюбною магією. А сама магія, звичайно ж, церквою забороняється. А магії було досить багато, тому що дівчата намагалися хоч якось дізнатися про свою майбутню долю, наворожити собі гарного чоловіка. І досить сильно в це вірили. І зараз, коли ми спілкуємося з старожилами, вони підтверджують, що, ну, мабуть, на 80-90%, що всі їхні ворожіння збулися. Ну, це приємно їм вірить, ну, тому вірить, що так. Недаремно ж вони цим займалися. А можна сказати, що церква сприяла тому, що, власне, оця обрядовість втратилася? Ну, церква накладала свої певні догми, ввела свої свята, які вона поєднала з язичницькими святами, і так історично просто склалося, тому що, ну, в будь-якому випадку так би склалося, тому що коли люди почали вірити, і вони почали ходити до церкви. Звичайно, та, ті інші догми, ті інші вірування, які були до цього часу, поступово втрачалися. І традиції, звичайно, ставали менш підтримуватись. Але все одно досить добре і гарно. І зараз ми ж знаємо, що в нас і дітки, і зараз і дорослі колядують, і щедрують, і посипають. Це також досить добре. Проти цього ніколи церква не була. Наскільки зараз взагалі цікавиться підростаюче покоління тим, що було? Наскільки вони проявляють інтерес? Це просто в шкільній програмі прописано? Немає цього в шкільній зараз програмі. Може, там деякі елементи, тому що, звичайно, вивчаються в українській літературі твори письменників, які показують певні ці обрядові елементи, але ви знаєте, трошки якось почало це відроджуватись, ну от, може, тому що в нас ситуація така в країні склалася, що якось ми більше звернулися до свого рідного, народного, і до мови, і до традиції, і до історії. І якось, ну, останні 4-5 років до цього звертаються все більше і більше, і вивчають все це більше і більше. Ну, це не може, звичайно, не радувати, тому що все одно, хоч вже ці обряди до нас дійшли дещо в такому іншому вигляді, і пісні народні, звичайно, вони вже в обробках всі, але все одно хоч якась крапля дойде до підростаючого покоління. Зимова календарна обрядовість, ви сказали, вона найцікавіша. Чим вона характеризується і коли вона починається, з яких свят? Вона така найяскравіша, можна сказати. Ну, за сучасним календарем ми говоримо про те, що календарна зимова обрядовість українців починається свята, яке ми святкуємо 4 грудня, дня введення в храм Пресвятої Богородиці. Це перше таке зимове свято. І закінчуються зимові свята 29 січня, днем Петра Вериги. Ось саме в цьому періоді святкується найбільша кількість зимових свят, але, звичайно, є три кульмінаційні точки, три найбільші свята. І якщо ми говоримо за старим силом, їхній поступовий перебіг, то це, перш за все, 25 грудня за старим стилем Різдво, 1 січня – Новий рік і 6 січня – це Водохреща. Цей період називався період 12-дення, і саме в цей період святкувалися ці найважливіші свята. Але крім них було свята вже, ну, більш такі християнські, але поряд з ними святкувалися і інші свята християнські, але які мали свою прадавню основу, тому що і Варвари, і Сави, і Кантерини, і Андрія, і Анни, всі вони пов'язані з якимись певними язичницькими святами чи якимись діями. Свято Анни, наприклад, 22 січня, воно пов'язане з днем зимового сонцестояння, і знову ж тут іде культ сонця вимальовується, все також має прадавню основу. І певні такі народні традиції на християнські свята завжди накладалися. Наприклад, Варвара, говорили, що Варвара вишивала самому Ісусу Христу ризи і навчала дівчат. І нас навчила, так говорили дівчата. І вони намагалися в цей день такої іншої роботи не робити, бо це християнське свято. Але на Варвари обов'язково треба було вишивати. Збиралися вечором дівчата і вишивали. Вони вважали, що в цей день, ну, в них це найкраще вийде. І от кожне таке християнське свято, воно має певну свою таку віху і певну якусь народну традицію.
Отак інтуїтивно здається, що свято Миколая, воно наше, воно завжди з нами було. Але, ну, виходить, що воно не етнічно українське. Ну, свято Миколая, воно також досить цікаве, воно пов'язане з дітками, і ми знаємо, що за традицією, за такою легендою, святий Миколай слухняним діткам приносить подарунки, неслухняним кладе трісочку чи щось таке інше, чи прутик під подушечку. Воно вже і має світську основу, тому що ми знаємо, що зараз це Всесвітній день допомоги бідним, 19 грудня. Але, звичайно, на Миколая завжди вітали діток, і таке було якось таке дитяче свято, а сам Миколай, він завжди вважався заступником і водіїв, і моряків, завжди ось саме святого Миколая ікони були у них. Коли цей день вкорінився у нас, в українців? Ну, з прийняттям християнства вже цей день у нас укорінився. Цікаве є, наприклад, знову ж таки, свято Наума, яке буде завтра, 14 грудня, також досить цікаве. Знову ж таки, свято християнське, але самого Наума вважали покровителем знань. І ось саме в цей день за народною, давньою народною традицією намагалися починати навчати діток. Тому, якщо в кого є маленькі діти, то завтра можна починати навчати їх читати, писати, рахувати. Вважали, що хто в цей день обов'язково почне це робити, ось дітки будуть досить розумні. А чому саме взимку, коли так мало світла? Ну, це пов'язано саме з святим. Це не пов'язано з порою року, це пов'язано з цим святим, якого вважали досить розумним. І от казали, що Наум, значить, прийде Наум, Наум, тобто на розум. І ось така була ця прадавня основа, нашарувалася. І саме в цей день вважали, що обов'язково цим діткам Наум буде допомагати. Просто. Я так розумію, що весняна, літня, осіння обрядовість, вона дещо скупіша на такі свята, тому що, напевне, була робота уже, людям було не до святкувань. Так, звичайно, не можна сказати, що вона скупіша, вона також досить яскрава, яскрава обрядовість літня, пов'язана з Іваном Купала, яскрава обрядовість, але вже родинно-побутова осіння досить яскрава, та, що пов'язана з весіллями, дуже яскрава. Яскрава весняна обрядовість – це масниця або сиропуст, досить цікава. Там взагалі весь тиждень, оцей сиропустний тиждень, там на кожен тиждень були і свої страви, і свої звичаї, і пов'язування колодки. Все це досить цікаво, знову ж таки, язичницька традиція, яка вже наклалась на християнське свято. Також було досить цікаво, але самих дат, можливо, було менше. Зараз от точно можна сказати, що якби українці, ну, найбільше, напевно, що люблять Новий рік. Які свята були улюблені у наших предків, найулюбленіші? Яких вони чекали? Важко сказати, але я думаю, що новорічних свят так дуже чекали. Взагалі до новорічних свят готувалися заздалегідь, тому що закінчився цикл сільськогосподарських робіт восени, відгуляли весілля, і вже, звичайно, було менше оцієї роботи сільськогосподарської. І починаючи вже десь ось якраз з цього періоду, який у нас зараз з вами, починали готуватися до новорічних свят. Обов'язково підмазували долівку, стелили свіженьке сіно, одягали найкращий одяг, діставали скринь, ховали весь інвентар такий господарських, навіть щоб там на прялку ставили в іншу кімнату, просто щоб навіть на неї око не попадало, щоб не було можливості попрацювати, навіть якщо захочеш. Починаючи вже з Анни, десь з 20-х чисел грудня, починали вже різати птицю, худобу, тобто до Різдва готувалися. Різдво досить любили, і шанували Різдво, і колядували, і потім щедрували на миланки. Ну і свято Василя, як перший день Нового року за старим стилем, коли ми знаємо тут таку традицію, що обов'язково ходили чоловіки, і досить добре, коли це ходили молоді, здорові чоловіки, сім'ї це віщувало прибуток, і врожай, і перш за все злагоду в родині, тому що чоловік вважався таким символом досить позитивним. Така сама традиція є і на введення храм Пресвятої Богородиці, знову ж таки накладення на християнське свято, але говорять про те, що 4 грудня не бажано жінкам ходити до чужої оселі, навіть заходити в двір, тим більше, якщо це вже жінка літнього віку, це взагалі вважалося не досить добре, тому намагалися, навіть якщо
якщо щось дуже треба, до сусідів не йти, щоб потім ці сусіди не вважали тебе причиною якихось своїх просто бід. Власне, з роками мало що змінилося, і тоді, і зараз ми чекаємо закінчення року старого і початку нового. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні з нашою гостею, науковим співробітником науково-дослідного експозиційного відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Мариною Кондратенко, ми говорили про зимовий цикл свят і взагалі про календарну українську обрядовість. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами, побачимось, як завжди, на телеканалі «Місто».